набагато інтегровніші, набагато важливіші речі. Я прийняв рішення про подання кандидатури Януковича Віктора Федоровича прем'єр-міністром України. Цим я ще раз хотів підкреслити. Я розумію всю складність, яка виникає і на Сході, і на Заході України відносно чинних результатів виборів і будь-якої кандидатури прем'єр-міністра. Свою позицію, свої тези, які виписувати. Я багато речей пропустив у коментарях, тому що... Дякую.